Я вітаю вас в ефірі «Таврійські новини» в студії Анна Коробова. Сьогодні, у день Успіння Богородиці у Херсоні, Свято-Успенський кафедральний собор відзначає 220-ту річницю з дня освячення храму. З цієї нагоди о 9-й ранку відбудеться урочиста літургія та хресна хода. Напередодні увечері відбулася святкова служба, під час якої кореспонденти Суспільного поспілкувались з настоятелем собору архімандритом Олексієм. Він розповів про історію зведення церкви. Собор відзначає ювілей 220 років зі дня освячення. Тобто собор будувався на протязі 12 років, тому що було недостаток коштів. І 27 серпня 1798 року він був освячений в урочистій обстановці, і з цього часу він став таким визначним місцем, нашому місті, тому що саме тут і проходили всі міські заходи. А ми знаємо, що Херсон був тоді центром Херсонської губернії, до якої входили Одеська, Миколаївська, Кіровоградська, навіть частина Молдавії. І от ці найурочистіші події відбувалися саме в цьому соборі. Ми знаємо, що Успенський собор була привезена вперше чудотворна Каспірська ікона Божої Матері, і саме тут, в цьому соборі, було її чин прославлення цієї святині. Сюжет про святкування 220-ї річниці освячення Свято-Успенського кафедрального собору Херсона дивіться сьогодні у «Таврійських новинах». Скрипаль, диригент, композитор Олександр Чарльзович Гоноболін отримав звання народного артиста України. Від дня подачі документів пройшло 15 років. Змінювались начальники управлінь культури, голови адміністрації, президенти, каже Олександр Гоноболін. 27 – моє щасливе число. Я народився 27-го, і все, що пов'язане з цим числом, приносить мені удачу. І ось в день 27-ї річниці Незалежності України було підписано указ президента про присвоєння звання. Пан Олександр є членом Французької асоціації композиторів «Сакем» та виконавцем «Спедідам», автором численних творів для оркестру, ансамблю, скрипки, фортепіано. Музикант виступає в різних містах України і за її межами. У 2016 році Олександру Чарльзовичу було присвоєно звання почесного громадянина міста Херсона. Сюжет про Олександра Гоноболіна дивіться у наступних випусках новин. Поки що в мене вся інформація. Побачимось о 13:30. Ранок на Скіфії триває. Залишайтесь з нами.